парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Зараз йду до роздягальні. Настав час відкрити трошки секретів. Мене є подарок. Дуже сильно, що треба робити? Завтра за зарплатнею не заходь. З 8 до 5 на роботі, а зараз... Слава Україні! Шановні, всім привіт! Це влог нашої команди. Ну що, сьогодні ми граємо з Вадусом у лізі конференцій. Нам треба перемагати, будемо все робити для перемоги. Як завжди, зараз зроблю влог для вас. Зараз йду до роздягальні, подивимося, що там. Як завжди, все вже готово. Ось, що вперед. Народ, ви вже цей стадіон просто наїзусь повинні знати. Він уже у всіх наших влогах. Все показую та розказую. Ось такі батончики куштують футболісти перед тим, як розпочати гру. Оце все, що є у футболістів перед кожною грою. Ну, насправді, ще багато чого іншого, але на даний момент на цю саме гру оце все є. Тан-та-тан. Речі футболістів. І ось сама роздягальня. Оце легенда клубу. Здорово. Согласен, ось легенда. Що, пацани, все є? Все готово? Да чи ні? Звичайно, як завжди. Як завжди. Красота. Так. Я думаю, нам пора розкрити секрет. Серега, де фотик? Йдем, тобі щось дам. Да? Що, який секрет? Сюрприз, йдем. Настав час відкрити трошки секретів. Давай. Носки показати хочеш чи що? Дивись. Давай. Ти бачиш оце? Бачиш? Бачу. А ось є тут маленький секретик. Ух. Слава Україні. Героям слава. Хлопців на серці. Це гасло. Красота. Обусанели. Усіх. Усіх хлопців. Сірий, іди показуй тепер ти, що хочеш мені показати. Подарок. Навіщо він мені? Давай, що за подарок в тебе є? О! Це тобі для роботи. Ну що? Ну тримай тоді, як завжди. Просто. Ну, типа, я це беру. Просто. О! Як завжди. Робітник. Ну, це, типа, неможливо, ну, типа, одіть ти з першого балотель, разу, як балотеллі. 5 хвилин одягав. Подожди, стоп, а де твій? Давай так, а де твої? Одягай тепер ти. Що? Червоний, це. А, так така краще, чи ні? А, фотограф. Красота, одягай. Ти будеш найпопулярнішим фотографом в Україні. Ну, все. Бачиш? Да. Давай зараз отак от просто станемо і там типа скрін зроблю, знаєш, як ми вдвоєм стоїмо. Толя, я опоздаю, короче, мост горит. Все. Шановні, йду футболістів наших зустрічати. Через кілька хвилин мають бути вже на місці. Саме тут вони завжди проходять і виходять зі стадіону. Флеш-зона, інтерв'ю, усі справи. А, народ, це команда суперників приїхала. Шановні, ось і наші вже приїхали. Ну, як завжди, як і казав. Хлопці тут проходять, знімають. Привіт. Дякую. І ось таким чином це все відбувається. Масажист чи баканом бою від того. Так, так, заслужений тому що. Покажи, що вийшло. Хлопці. Ну, могло б і краще, так? Так, треба працювати. Так, треба так. Рости. Що, пацани, можна побалакати з вами чи ні трошки?
ну ти хочеш побалати. Та ну покажи, що в тебе. Що в тебе є тут, покажи. Де? Ну, типа, відкрий там. Я не знаю. Як ти знімаєш блог, скажи? Не знаю, погано, дуже погано. Мене не виходить взагалі. Навіть дуже добре. Дуже добре. Тебе було просити лучше. А ви дивитесь влоги? А ви дивитесь дуже. А хочеш 100 тисяч перегляд? Дуже сильно, що треба робити? Треба щось треш якийсь. Просто йдеш до луча в гості. 24 години Валерія Бучкевича. А можна таке зробити чи ні? Звісно, дуже. Дякую. Боже, яке красиве. Вовчий, скажи, будь ласка, а що ти робив сьогодні на цілий день? До гри? Грав у шості, що ти з утра встав, що робив? З 8 до 5 на роботі, а зараз ти робив. Ти трошки перепочив, чуть ти заробив. А ким працюєш? Та точки ставити. Дякую. А ще ціла година залишилася. До початку матчу, навіть трошки більше. Поживає стадіончик. Не було, вже є. Красота. А ось і перші вболівальники вадуться. Їх не дуже багато, але вони вже є. Бачите? 4 вболівальника вже є. Ось, як ми бачимо, прес-конференція якась невеличка. Thank you. Так, буду намагатися вам мічі подавати. Давай. Шановні, ну що, наші вже на полі. Вже розминочка поїхала. Та що ми грустім? А що ти слухаєш музику якусь? Ні, зараз не слухаю. А яку взагалі музику слухаєш? Інтерв'ю. Всім привіт, це Діма Гордон. Американський реп. Реально? Да. А Ice Cube? 21 Savage. 21 Savage, що? Ти видав все? Ти все видав людям? У мене є... Диви, все готово. Да, я знаю. Красота. Я вже побудував трибуну. Газон. Теж побудував таке ж там. І м'ячі побудував. Все, красавчик. Молодець. Зарплату завтра за зарплатнею не заходь. А, шановні, слухайте, перед кожною нашою грою, це вже традиція якась, місцеві музиканти приходять та грають. Просто от подивіться. Просто подивіться, яка краса, яке небо. А, на жаль, поки що дуже мало вболівальників. Особисто кожному вболівальнику, які приходять та підтримують нас, дякую, респект. Заради вас це все. Слава Україні! Героям слава, дякую. Вау! Ого!
Шановні, ось і закінчився цей матч. На жаль, 2-2. Дуже багато моментів не забили. Але в нас ще все попереду. Ще є ігри, які потрібно вигравати, потрібно боротися. Тримаємо кулаки за наших. На жаль, поки що на сьогоднішній день 2-2, нічия. Народ, хочу подякувати вам кожному, що ви дивитесь. А шановні, також хочу ще що сказати. Якщо ви дивитесь влог, знімайте його та відмічайте. Я буду репостити у нас в інстаграм аккаунті. Відмічайте силочку на цей влог і не тільки на це, на всі інші. Я буду вас репостити. Дякую вам за все. Дякую, що дивитеся. Поставте лайк, будь ласка, напишіть в коментар будь-який. На ваш погляд, як ми зіграли, чи є у нас ще перспективи, чи ні. Дякую вам за все. Пока. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати.